Каже, я вам зараз документи покажу, вони кажуть, нам пофіг, типу, ми його забираємо. І реально його забирають. Просто. А куди ви йдете? З собою документи. Алло, у мене з собою документи. Що ви робите? Дайте я їх достану, вам покажу. А куди ви мене ведете? По якій статті? Так, по якій статті, алло? Так немає мислі, я про правопорушення. Так у мене документи з собою. Илья хотел подказать свои документы для установления личности, полиция его уводит. Понимаю. Илья, перед тобой представились, не представились? Нет, не представились! То есть это может быть просто охранник сельпо или просто человек, который проходил мимо в форме полицейского, который можно купить и напал на человека. Мне руки выкручивают, чувак, представляешь? Тоже старости показать, что он делает? У него документы есть, он вам может старости показать, что он делает? Это право! Что ты кричишь у него? Что вы делаете? Ты че шо? Документы зараз хочу показати! Імпотенти, блядь! Імпотенти на електричці! Знаешь, як є бати? Чо ви мені руку вилазуєте? Я йду! Ви мені щас вивіхніть руку, алло! Поруште вам, ви не ви... Ей, руку вивіхніть, що ви ділаєте? Извините, ви даже не представились, ви можете без этого представитися? Чувак, не очень больно, пожалуйста, отпусти! Чувак, не очень больно, отпусти! Я просто, я вам отпусти! Ай, блядь, больно! Він опір не чинив! Він нормально шов, каже, вам документи покажу, чого ви його затримуєте? Ви не маєте права його затримувати! Ви не знаєте, чого ви його затримуєте? У вас штовхне, пропонуємо, немає нічого!